Слава Господу, брати і сестри. Чудовий час, який нам Бог подарував, що ми можемо бути в спільності один з одним. А найбільше, найважливіше – це те, що ми можемо мати знову спільність з нашим Господом. І добре, коли наше серце відкрите, для того, щоб прославляти Його, величати Його, тоді і Він до нас благословляє. Він до нас близько є тоді, наближається до нас. Тому що йому добре бути серед дітей, які поклоняються йому, хвалять його і величають ім'я його. А я думаю, що нам є за що дякувати йому, тому що він врятував нас, спас нас. І якраз в неділю ми будемо згадувати спомин смерті Господньої. У багатьох церквах, можливо, в вашій церкві це буде. І, знаєте, це та істина, яку ми повинні собі кожен раз нагадувати. Нагадувати в нашому серці. І знаєте, це те, що робив Павло, він каже, ми проповідуємо Христа розп'ятого. І як важливо нам в нашому житті завжди пам'ятати в будь-яких обставинах, де ми є, що те, що ми маємо, заслуги, це він зробив для нас. Я би хотів, щоб ми почитали з Євангелії від Луки, з 23 розділу, якраз про цю подію, яка сталася тоді була, і яку ми часто згадуємо, не раз перечитуємо, ми трошки подивимось і пороздумуємо на цієї події так само. Луки, 23 розділ, 35 вірш і нижче. А люди стояли і дивились. Насміхалися з ними і старшини, говорячи, він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи оцець йому подавали і казали, коли ти цар юдейський, спаси себе сам. Був же над ним надпис з письмом грецьким, латинським і гебрейським написаний, це цар юдейський. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити, чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Обізвався, що й другий, докоряв йому, кажучи, чи не боїшся ти Бога, коли сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені, і належну заплату за вчинки свої беремо. Це вже жодного зла не вчинив. І сказав до Ісуса, спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Промовив до нього Ісус, по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. І наближалася шоста година, і темрява сталася по цілій землі аж до години дев'ятої. І сонце затьмилось, і в храмі завіса роздалась надвоє, і скрикнувши голосом гучним промовив Ісус, «Отче, у руки твої віддаю свого духа». І це прорікши, він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи, дійсно, праведний був чоловік цей. І весь натовп, який зійшовся на це видовище, як побачив, що сталося, бив у груди себе, та й вертався. Усі ж знайомі його, та й жінки, що прийшли були з ним з Галилеї, здалека стояли і дивились на це. До цього місця. Ми прекрасно знаємо цю історію, цю подію, не раз бачили перед собою, уявляли цю картину. І писання каже, що люди стояли і дивилися. Хто зблизька, хто здалека, хто зовсім безпосередньо був учасником цієї дійства, видовища, як тут написано. Але знаєте, люди, бувши на одному місці, бачачи одну картину, зовсім інше бачили. Кожен своє бачив. Знаєте, мені пригадується така історія, притча, як по базарі йшли троє людей. Ішов селянин, і він каже, я так люблю по базарі ходити, тут чуєш то куготи, то качки, то свині, ті звуки. Я так чую, так мені подобається ходити по тому базарі. А інший йде і каже, знаєте, я так люблю дивитися
на ті вироби, то метал, то коване, то... Ми зразу зрозуміли, той був коваль. І він на базарі йшов, він завжди шукав те, що йому близько до серця було. Той був селянин. А інший каже, я так, коли йду на базар, тільки прислухалися, як ті копійки дзеленчать, срібло. Мені так подобається бути на тому базарі. І знаєте, кожен породу свого заняття чув, бувши на одному місці, або бачив, старався побачити те, що він хотів бачити. Знаєте, так само і тут люди прийшли і щось бачили. Люди прийшли на це місце і сміялися, насміхалися. Я не знаю, чому вони насміялися, яка причина була того, що вони сміялися, насміхалися, але принцип, яким вони жили в своєму житті, люди, як всі, так і я. Ми можемо згадати декілька днів перед тим, Христос виїжджав в Єрусалим, ті самі люди в Єрусалимі, мешканці Єрусалиму кричали «Осана, благословений, хто в ім'я Господнє йде». Вони попали в таку хвилю і дивилися, як всі, так і я. І вони кричали. Тепер настроїли їх книжники, фарисеї проти Ісуса. Тому, коли декілька днів тому співали «Осана», тепер вже сміяли, кричали «Розіпни його, розіпни його!» І разом з книжниками, з священниками, з натовпом сміялися. Пройшло зовсім небагато часу. Пісня каже, що бачив це все, що сталося, бив себе в груди народ і вертався додому. Втікав з того місця. Вже їхній сміх, їхня радість знову помінялася. Люди живуть за принципом, як всі, так і я. Знаєте, сьогодні багато людей живуть в цьому світі так. І, можливо, інколи це може і вкрасти в наше середовище. А той брак так поступає, а і той сестра так поступає. А що я буду відрізнятися від інших? І собі можна, і собі дозволяємо. Але, знаєте, принцип той неправильний, тому що нам всім за себе дати відповідь перед Богом. Не за все, що всі робили, не чому так всі поступали, я так робив, але чому ти так робиш, Бог тебе спитається. Наш принцип зовсім по-інакше. Ми живемо не перед людьми, ми живемо перед Господом. І знаєте, людям це, що бояться бути білою вороною в суспільстві, бояться піти проти інших людей, але не забувають про те, що їм треба буде стати перед Господом. Інколи йдуть навіть проти свого сумління, щоб не показати себе якимось іншим. Але нам треба буде стати перед Богом. І знаєте, ці люди жили по принципу, як всі, так і я. І то вони прийшли на це видовище, на цю Голгофу прийшли, бачили, що там робиться. Вони то раділи, то потім били себе в груди, то кричали «Розіпни!» І їхня позиція неправильна, невірна, непостійна. І вона завжди конфліктувала своїм сумлінням і своїми, можливо, принципами. Інші люди, які тут були, це були старішини, священники. Вони теж сміялися, якраз, в принципі, це вони були прикладом для тих людей. Вони бачили б люди, що роблять священники, і ми так, і нам так можна. Вони ж знають, що роблять, вони ж знають Слово Боже, Писання знають. І раз вони так сказали, значить так має бути. Але вояки, старшини, книжники і фарисеї зовсім по іншому принципу жили. Знаєте, мені правиться ті слова, як прийшов Юда до них. І він їм відповідає, а що нам до того? А що нам до того? Юда приходить і каже, я невинну кров видав. А їм це байдуже. Вони мають свою ціль, свою мету, яку вони поставили перед собою. І що б то не коштувало, що б то не вартувало, може вона піде перекір сумління. Навіть люди, визнаючи, що неправда, знають, що із-за заздрощів видали його. А нам що до того? Ми маємо свою ціль, свою мету, і вони тішились, раділи, тому що ту ціль, яку їм вони поставили перед собою, позбавитися Христа, щоб він не говорив, він не докоряв їм, не навчав їх, людей за собою не уводив, щоб вони були далі лідерами, проводарями, щоб люди на них казали вчителю. Їм не подобався Христос, і вони хотіли як можна швидше
позбутися нього. І невідомо, незважаючи на будь-які методи, способи, яким це може було бути, вони мали свою ціль, свою мету. І їм було байдуже до інших людей, до інших принципів. Нам що до того? На ці ваші принципи, на ваші главної ціль. І знаєте, вони ж навіть себе оправдовували. Казали, коли ти Христос, Син Божий, зійди з Христа. Зійди з Христа, знаючи, що, можливо, не праві, знаючи, що... І вони навіть підтвердження шукають, якщо ти справді, то ти зійди з Христа. І старшини, вони раділи, тішились, тому що вони, прийшовши на Голгофу, вони бачили завершення своєї цілі, вони досягнули того, що вони хотіли. Тут були й вояки, так само сміялися з нього. Вони казали, коли ти цар юдейський. Вояки розуміли, що таке царство є, і хто такий є цар. І там наверху було написано цар юдейський. Царство будується силою, вони розуміли. Хто сильніший, той виживає на війні, в боротьбі. Рим був сильніший, римські воїни сильніші, тому сьогодні є пора в ощенні Юдея, Ізраїль, Єрусалим. А ти говориш, що ти є цар юдейський. Де твої вояки? Де твоє царство? І для них не було зрозуміли принципи Божого царства. Як так, бувши царем, він віддав себе за людей. Знаєте, в цьому світі наоборот. Ні один цар не віддасть своє життя за людей. Наоборот, люди кладуть своє життя за царя, за своє царство. Але нас цар наоборот зробив. Щоб тебе і мене здобути, він прийшов на цю землю і віддав себе заради мене і заради тебе. І знаєте, цей принцип був незрозумілий для воїнів. І вони розуміли, що сильний виживає. Знаєте, сьогодні так само багато людей, як так, живуть принципами цього світу. Не вкрадеш, не проживеш. Не обманеш, не будеш мати. І інші принципи, які є. Якщо я не зароблю, то хто мені ще дасть, подасть, буду милості просити. На свої власні розуми надіюся, на свої власні сили, здоров'я. От я можу сам. І хто сильніший, хто проворніший, хто мудріший, той сильніший, той виживає. В цьому світі конкуренція. І треба виживати. Треба менших гнобити, щоб бути сильніше, щоб вище піднятися. Треба вже комусь стати на голову, щоб вище, по комусь пройтися, щоб бути вищим, недосяжним. Але так живе світ. Але ми живемо в інших принципах. В принципах Царства Божого. І Христос нам показав, як Він жив на цій землі. І як нам треба жити і поступати. І знаєте, згідно того, що вони мали в своєму серці, мали в своєму баченні, розумінні, принципи, якими вони вже рухалися, прийшовши на Голгофу, побачивши ситуацію, вони оцінили її. І відповідно була їхня реакція. Вони почали сміятися з царя юдейського. Тут був ще і сотник. Так само він був воїном, старший над воїнами. І він теж бачив цю всю картину. І, можливо, розумів, можливо, не раз бачив, можливо, в своїй ситуації на війнах, що не завжди сильні виживають. Інколи буває, що сильний, сміливий, йде вперед, а випадково стріла попаде, чи щось інше. Буває, і слабші, вертаються з війни. Видно, є Бог, видно, є судьба якась. І знаєте, бачивши цю природу, все, що сталося, можливо, чувши, що про нього говорили, він, бачивши все, зробив висновок. Дійсно, праведний був цей чоловік. Він не так вже радикально судив цю людину. Писання каже, що він прославив Бога і побачив в цьому Христі, в тому, хто висів на Голгофі, просто людину. І побачив то все, що сталося, він побачив, що, може, праведний він був. Раз так природа заступилася за нього, раз так темрява стала, землетрус і все інше. Можливо, справді люди помилилися, ж Бог не помиляється. Можливо, справді це правда буде людина. І це все сталося, то, що ми бачимо. І люди почали втікати, зрозумівши, можливо, свою неправоту. І знаєте, так само цей
сотник, він бачив це все, і він робить свої висновки. Праведний чоловік був, праведна людина, несправедливо засудили. Може, він в цій ситуації нічого зарадити не міг, якось врятувати, він був підвладною людиною, він просто виконував накази. Але його реакція, він вже не сміявся, він не зневажав, він Бога прославив. Це праведна людина була. І видно, Бог заступився за нього. Можливо, таким чином, таким способом. Можливо, книжники, фарисеї, начальники просили, щоб він зійшов з хреста. Але інша ознака прийшла з неба. Інша ознака, щоб підтвердити, що він праведна людина. Був також розбійник, ми знаємо, який лихословив Христа. Знаєте, він теж в своєму житті жив теж принципом своїм. Взяти в когось, забрати чиєсь, грабувати, наживатись на кому. І знаєте, найбувши в цій ситуації, на Голгофі, бувши при смерті, він навіть і в цій ситуації побачив для себе вигоду. Він почув, що там книжники говорили, фарисеї, ти син Божий, зійди з Христа. І якби не скористуватися цією можливістю. Перед смертю самою така нагода. Коли ти син Божий, то спаси себе і нас. Не забудь про мене, я теж хочу бути спасеним. Я теж хочу жити ще далі на цій землі. Хочу теж скористатися. Прекрасна нагода, можливість. Може і тут вдасться скористатися ще чимось. І знаєте, цю ситуацію він теж бачить, чує, розуміє і може скористатися. Якщо ти Христос, якщо ти Син Божий, спаси себе і нас. Ми бачимо те, що живе в серці людини. В якій обстановці вона не знаходилася, вона завжди шукає те, що їй близько до серця. Те, що їй близько до серця. І знаєте, був ще один розбійник, другий розбійник, і він казав, обізвався другий, каже, чи не боїшся ти Бога, коли ми самі не те засуджені. Але він каже, ми справедливу заплату беремо. Бувши на цій Голгофі, бувши розп'ятим, цей розбійник, другий, він почув голос свого сумління. Можливо, і раніше цей голос звучав йому. Можливо, і раніше казав, ти недобре робиш, вбиваючи, можливо, грабуючи інших людей, бувши розбійником, ставши на цю дорогу, можливо, ти неправильно робиш. Можливо, цей голос звучав до нього. Але він пригрушував його. Можливо, казав це вже останній раз. Можливо, він не мав сміливості відмовити своїм друзям, своїй компанії. І за таких обставин він знову і знову йшов, схилявся, хоча він розумів, що неправильно робить. Можливо, не раз цей голос докоряв йому сумління. І знаєте, бувши в цій ситуації, голос сумління знову продовжував йому говорити. Ми справедливо тут засуджені. Ми за плату. І знаєте, десь береться сміливість навіть заперечити своїм друзям. Як ти так говориш? Помовчи, побійся Бога. Ми ж справедливо засуджені. Десь береться вже сміливість прислухатися цього голосу свого внутрішнього сумління. Він же стає в позицію своїм друзям. Можливо, жалкував, чому так раніше я не зробив. Чому так раніше не прислухався, але йшов за ними разом. І знаєте, усвідомивши своє положення, зрозумівши, те, що він був неправий, він звернувся до Ісуса, казав, Господи, пом'яни мене. Ми справедливо тут засуджені. Я визнаю себе грішним, винним, але ти є Син Божий, ти є Месія. Пригадай мене, запогадай мене, як прийдеш в царство своє. Я визнаю тебе, що ти є цар царів. Ти будеш мати своє царство, ти прийдеш в нього, ти будеш мати, і спогадай мене. Я визнаюсь перед тобою свою провину. І знаєте, Христос звернувся до нього і сказав, по правді кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Знаєте, там ще були і жінки так само, і знайомі, які далеко дивилися на це все. Вони, в їхнє серце було сумнів, вони не знали, що робити. Вони мали плани свої, наміри свої, бачення своє, розуміння своє.
І казали, чи не цього часу ти хочеш відбудувати царство Ізраїлеві? Ось-ось уже Месія, якого ми чекали. Ось це він є, тому що так багато чудес робив. Ми переконалися, ми увірили в нього. Бог нам відкрив це. Але щось не по планах пішло. Щось не так, як вони планували, думали. І вони просто мовчали, здалека стояли. І їхні сумніви мучили їх. Чи це справді Месія, чи ні? І просто стояли здалека і мовчали. Ми бачимо, що ці події, які ми зачитали, є різні люди. В одній ситуації. І по-різному бачать. По-різному думають. Згідно того, що в їхньому серці є. Згідно їхніх принципів свого життя. І знаєте, як важливо, як добре, що ми є сьогодні в Домі Божому. Де ми можемо переглянути своє серце. Заглянути Слово Боже. І, можливо, наші принципи життя поправити. І, можливо, інколи не вгадало сміливості стати проти людей, проти натовпу. А йшли, як інші люди. Не було сміливості свідчити про Христа. То сьогодні є час поправити свої принципи, змінити їх і не бути як всі, тому що нам прийдеться стати перед Богом. Можливо, навіть і правильно робимо дещо, але заради чого, яких мотивів, чому ми це робимо? Можливо, хтось робить із щирого серця, щирого побудження, а навіть ми що ту саму працю робимо, те саме робимо, але тільки про людське око. Бог бачить наше серце. Навіть те саме роблячи, навіть хорошу справу, Бог бачить наші мотиви, і ми перед Ним дамо звіт. Бог бачить все наше життя. І як важливо нам в нашому житті, будь-яких обставинах, де ми знаходимося. Я знаю, що цей голос Духа Святого, голос сумління і в нашому серці звучить. Завжди, де ми не є, чи на роботі, чи може в десь інших ситуаціях, Він звучить, Він нас хоче навчати, як нам поступати правильно, вийти з цієї ситуації. Він хоче нас навчати. І як важливо нам прислухатись до Нього. Тому що багато голосів звучало на тій Голгофі. Люди кричали, фарисеї кричали, воїни кричали, розбійник кричав. Дуже багато голосів є. Як поступити? Буде багато порадників є. Як поступити тобі в твоїй ситуації? Дуже багато може бути голосів. І як важливо вибрати один правильний голос. Це голос Духа Святого, який хоче направити тебе. Як тобі поступати сьогодні, завтра? В тій чи іншій ситуації, яка склалася на роботі, чи десь інде, можливо, навіть випадково, ми станемо свідками чогось. І як важливо, щоб наша правильна була реакція на ту чи іншу подію. Це тоді, коли в нас правильні принципи в нашому серці, в нашому житті, коли побудовані на Слові Божому, на принципах Царства Божого, тоді нам легко буде виходити в будь-яких обставинах. І нам буде легко почути голос Його в нашому середині, який буде навчати нас, як нам поступати, і як нам жити. Знаєте, особливо це останній час, в який ми живемо, і, можливо, кожен дивиться на своє життя, може, ось зараз цей час, поки я молодий, час треба здобути у світу чи щось інше. А це, можливо, Царство Небесне подовжує часом інше. І люди так бачать своє життя, будують свої принципи. Можливо, тепер час, хороша робота є, час заробити, а от потім буде криза, я тоді вже буду ближче. Більше в церкву ходити, більше на служіння, більше для Господа віддати час. Зараз нема коли, зараз треба час, момент хватити. І Бог поміщає нас в таку ситуацію, щоб ми побачили самих себе, якими принципами живемо. Чи на першому місці в нашому серці є Царство Боже, правда Його, а все інше, Писання каже, воно нам додасться. Все інше Бог проведе, Бог забезпечить, Бог нам дасть необхідне в нашому житті. Тому хай Господь нам допоможе завжди прислухатися до Його голоса, завжди звіряти наше серце Словом Божим. То, що ми сьогодні робимо, що ми є в Домі Божому і як в дзеркало заглядаємо в Слово Боже, для того, щоб нам побачити самих себе, своє життя, щоб нам почути Його голос, Його Слово, навчитись від Нього і поступати згідно волі Його, щоб бути нам світлом і сіллю на цій землі. Хай нашому Господу все буде слава. Амінь.